За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатаньки зове, У синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину, очам, любо, годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить, а туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою. Розстилає туман сивий і тьмою, німою, оповиє тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері, діти.